Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Неякісні реставраційні роботи та погана система водовідведення. За висновком профільних фахівців Подільського експертно-технічного центру Держпраці, такі основні причини обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив директор історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, поки невідомо, скільки коштуватиме і чи довго триватиме нова реставрація муру. На виготовлення проєкту кошторисної документації та аварійні роботи міська рада наразі виділила 700 тисяч гривень. Але це попередня сума, сказав Олександр Заремба. Нагадаю, мур північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському обвалився 14 лютого. Востанні реставраційні роботи на цій ділянці проводилися у 2007 році. Депутат обласної ради Віктор Бурлик звернувся до суду із зустрічним позовом проти облдержадміністрації. Він вимагає демонтувати контрольно-пропускний пункт у будинку рад, а також визнати недійсним договір його зберігання в облдержадміністрації. Позовні заяви Віктор Бурлик направив до Хмельницького міськрайонного та окружного адміністративного судів. Підготуємо надзвичайно багато позовів. Це і на обласну адміністрацію, і на завод «Темп», і Вищу раду правосуддя стосовно дій судді Дружкової, яка дала дозвіл на відвід судді Трембача. Я, чесно кажу, не літаю в ілюзіях того, що суд буде боротися проти адміністрації, проти цього тиску, але все, що можемо, ми працюємо в цьому правовому полі. В облдержадміністрації, проти якої збиратися судитися Віктор Бурлик, переконують, договір зберігання, який уклали з заводом «Темп», законний. Даний договір є дійсний, ні з ким не скасований. Його дія буде припинена тільки після того, як покладодавець, а саме завод «Темп», попросить нас повернути їм їхнє майно. Подробиці про це дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Моральної компенсації від підприємства «Шепетівка Енергоінвест» за несвоєчасне теплопостачання домоглися через суд двоє місцевих жительок. Товариство має сплатити позивачкам по 500 гривень. Про це йдеться у тексті рішення Шепетівського міськрайонного суду. Водночас директор підприємства «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт повідомив, позовні вимоги не визнає та збирається подавати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Детальніше про це дивіться сьогодні в наших наступних інформаційних випусках. Нагадаю, опалювальний сезон 2017 року у Шепетівці розпочався із запізненням майже на місяць. До 15 років позбавлення волі загрожує чоловіку, якому інкримінують вбивство матері. Йому вже оголосили про підозру, і зараз він перебуває під вартою, повідомила речник обласної поліції Інна Глега. Нагадаю, у Красилові в одній з квартир виявили тіло жінки, яку вбили ще в жовтні минулого року. Кілька місяців труп пролежав у зачиненому помешканні, тіло випадково виявив друг загиблої. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Квартира в одній з багатоповерхівок Красилова. У цьому помешканні загибла проживала сама. Часто бувала за кордоном, тож зникнення жінки ніхто не помітив. Про це говорить Валерій Павлович, котрий назвав себе її товаришем. Він має ключі від квартири і, каже, періодично навідувався сюди перевірити, чи працює система опалення. Під час останнього візиту і натрапив на тіло. В кімнату відкриває двері, диван, тако лежить щось до дивана і накрите веретою. Кривало. Що ж ти, але ж бачу, що це вже не зразу було стукнуло. Тому що конфігурація, знаєте, людини. А хто може бути? Я відкинув це покривало. Надіжда. Поліція встановила, що труп жінки пролежав у квартирі кілька місяців – з жовтня до кінця лютого. Тіло жіночої статі, яке було з явними ознаками розлагання, візуально було видно, що вказане тіло пролежало не один місяць. Судово-медичний експерт встановив, що на тілі покійної були значні тілесні ушкодження у вигляді перелом правих та лівих ребер. Саме це могло б і спричинити смерть. Жінка 1960 року народження мала сина, саме він поки єдиний підозрюваний, кажуть у поліції. Чоловіка затримали в Черкаській області. Раніше він уже двічі відсидів за ґратами за вчинення грабежів та розбійних нападів. Підозрюваний каже, того дня у нього був конфлікт з матір'ю. Вона прибіжала за мною з качалками, почала махати, розмахувати. Чоловік так, що
Эта качалка, я ее не скачал, по-моему, где-то 2-3 раза. И все, она упала на колени, вот. Я закрыл дверь и начал быстро одеваться. Вот. Оделся и уехал. Зараз підозрюваний під вартою, йому інкримінують умисне вбивство. За це він може сісти до в'язниці на 15 років. Вікторія Паламар, новини Поділля, Центр. Троє людей травмувалися під час вчорашньої ДТП у Кам'янці-Подільському. Дві автівки зіткнулися на перехресті вулиць Пархоменка та Ніжинське шосе. Водій автомобіля Honda Accord виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Volkswagen Caddy. У результаті аварії пасажир Honda та двоє пасажирів Volkswagen отримали травми. Їм надали медичну допомогу без госпіталізації. І до новин культури. Знятий у Хмельницькому фільм «У нас був шкільний бал» презентують сьогодні у кінотеатрі імені Шевченка. У зйомках взяли участь учні та випускники шкіл, які і зіграли головні ролі, розповідає продюсер фільму Дмитро Бевзюк. До знімального процесу, за його словами, долучилися також непрофесійні актори, котрі виконали ролі вчителів, батьків, учнів та поліцейських. Процес тривав протягом півроку. У центрі подій – шкільний випускний, під час якого відбувається злочин. Тривалість фільму – 45 хвилин, показ розпочнеться о 18:30, вхід вільний. Тема достатньо важлива, серйозна, і ми вважаємо, що дуже добре її так розкрити, показати людям переживання оці, і показати самим теоретичним учасникам таких подій те, що не все варто чинити отак, як здається, в пориві. Локації ми задіяли близько 8 в цілому. Там, ну, екстер'єрні сцени – це просто вулиці Хмельницького, пару інтер'єрних сцен і школи НВО-28 і НВК-27, з яких ми скомпілювали одну суцільну таку школу, в якій якби відбувалось все. Подивитися на обласний центр очима фотографів, які ніколи раніше у ньому не були, пропонує ці дні своїм відвідувачам галерея «Масло». Світлини, які там експонуються, це результат 10-денного перебування 3 художників з України, Польщі та Білорусі у Хмельницькому чи поблизу нього. Що з того вийшло, дізнавалася Наталя Захарчук. Усі 3 фотохудожників були в рівних умовах, працювали у місті, в якому вони раніше ніколи не були. І саме це, за задумом куратора проекту Олександра Мехеда, мало стати цікавим як для самих художників, так і для глядачів. Мені дуже цікаве життя малих міст. Мені дуже цікаво, як відбуваються ці процеси трансформації українського суспільства і наскільки Хмельницький відчуває себе хмельницьким, чи Хмельницький хотів би повернутися, стати Проскуровим. Чим може бути цікавий цей проект для місцевих жителів? Мені хотілося вірити, що це таке знайомство з тим, якою може бути сучасна фотографія, з тим, як, дивлячись на щось ніби в одну точку, можна побачити різні речі, якщо це показують 3 різних майстри. Світлини українського фотографа Валерія Мілосердова – це розповідь про будні хмельницьких волонтерів і простих людей із села Рососа, які допомагають армії. Фотограф каже, що його робота – це інструмент, який відкриває іншу людину, а не просто картинка, яку ти зробив і забув. Проєкт мій називається «Засоби зв'язку». Він ґрунтується на соціологічних опитуваннях українського суспільства вже за 4 роки. Там у рейтингу довіри лідером є армія та волонтерські організації. І мене цікавлять ці зв'язки, які нові зв'язки, які з'являються в українському суспільстві. Білоруському фотографу Олексію Шинкаренку, на відміну від його колег по резиденції, цікаво було познайомитися із Хмельницьким, якого вже нема. Він відкривав наше місто через старі фотографії, які вивчав у фондах Державного архіву Хмельницької області та Музею історії міста Хмельницького. Результатом його розшуків стали 3 книжки, що подають погляд на 3 історичні періоди ХХ століття – 50-ті, 60-ті роки, 70-ті і 80-ті. Маріуш Форецький – фотограф-документаліст. У Хмельницькому його цікавило все те, що й цікавить у Польщі – буденне життя людей. Всі фотографії, пруч невілу, са зроблені спонтанічно. Всі фотографії, за винятком небагатьох, були спонтанними. Тільки зрідка просив людей попозувати, і це одразу видно. Подивіться на цю світлину. Старша пані і дівчинка, а погляд той самий. Це мене здивувало, що старші люди і діти однаково дивляться на якісь речі. Подобні бачу на речовість. За словами куратора виставки Олександра Мехеда, цей проект є живим експериментом, якому взяли участь як самі фотографи, так і ті, хто прийде дивитися на їхні світлини. Місцевий житель є кінцевим споживачем цієї виставки. Тобто від того, чи скажуть, що вони нічого не зрозуміли,
Окей, хтось, можливо, скаже, а, вони зрозуміли. Окей. Тобто я не можу визначати рамки, я можу створити тільки експозицію, продумати логіку, як її дивитись, і тоді можна поговорити, що вдалося, що не вдалося. Виставка експонуватиметься в галереї «Масло» до 22 березня. Наталя Захарчук, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.